Чернігівський міський голова зустрівся із відомими спортсменками Чернігова. Владислава Трошенко привітав жінок у спорті з наступаючим 8 березня. Я вас від імені всіх чоловіків, від імені Чернігівської громади і від себе особисто вітаю з 8 березня. Бажаю вам по-людськи здоров'я всіх гараздів, успіхів на вашому життєвому шляху. Звісно, перемог. Перемог в спорті, перемог в коханні. Серед присутніх в залі кілька відомих не тільки в Чернігові, а й в світі імен. Таких як Ольга Коробка, Ніна Лемеш. Прийшла на зустріч із міським головою і найіменитіша чернігівська спортсменка Олена Костевич. Її вітали ще й з останніми перемогами. Дякую большое за поздравлення, то, що так відмітили мене сьогодні за мої достижения, які... Совсем недавно завоевала золото и серебро чемпионата Европы. И надеюсь, что продолжение будет, потому что Черниговская область много делает для моєї підготовки, і зараз це основне для мене. Під час зустрічі міський голова пообіцяв підтримувати та розвивати спорт в Чернігові. Коли в спорті буде вигідно, тоді, коли буде масовий глядач, коли все буде зрелищно, і коли люди почнуть платити масово за білети, і коли рекламодавець почне також фінансувати, скажімо, свою присутність на певних заходах, які там знімаються і так далі. Окрім словесних привітань, спортсменки отримали ще й почесні грамоти та квіти до свята.